Це коригування жодним чином не впливає на населення. Тобто для населення послуга з водопостачання і водовідведення не зміниться. Ми коригуємо тариф в частині водовідведення для юридичних установ. Найбільшими платниками у нас це центральна лікарня і це оператор газотранспортної системи. Відповідно, населення ніяким чином це не зачіпає, тому питання, я розумію, що важливе і болюче, але ми не будемо змінювати тариф для населення, не будемо. Людям і так непросто.